Майже 150 майстрів пера з Криму та всієї України. У Києві відбувся перший українсько-кримсько-татарський літературний фестиваль «Кримський інжир». Цей проект реалізував Кримський дім за підтримки Меджлісу, а також посольств Великої Британії та Канади в Україні. Талановитих прозаїків, поетів та перекладачів професійне журі оцінювало в 6 номінаціях. Хто переміг, розкаже наша Мілена Амеді. Історія людини, яку кидають за ґрати, яка не має шансів на порятунок. Історія, яка є страшною буденністю для Криму після російської окупації, стала основою оповідання письменника-початківця Мустафи Аметова. 1,5 роки тому він вимушений був переїхати до Києва з рідного півострова. І тут, далеко від батьківщини, отримав визнання. Його оповідання «Чорні стіни глухої тюрми» отримало нагороду фестивалю «Кримський інжир» за найкращу кримсько-татарську прозу. Більше ніякої теми для нас не може бути, крім теми Криму. Нельзя воспринимать себя вне Крыма. Нужно писать, потому что кто-то должен это делать, во-первых, а во-вторых, это должно документироваться. Анексія Криму Росією, заборона свободи слова на окупованому півострові та репресії проти його корінного народу – це те, що сьогодні болить кримським татарам. І про це пишуть не лише їхні прозаїки. Кримсько-татарська поезія також просякнута цим болем. Вірш «Позбавлені батьківщини» молодої викладачки Аліє Кенджеалі потрапив до фіналу фестивалю. Його вона написала в останні хвилини до закриття прийому конкурсних робіт, адже за умовами можна було надсилати лише неопубліковані роботи. Це стихотворення о том, як відсутствие Родины, ощущение ее отсутствия отражается на повседневной жизни. О том, что дети не знают языка, о том, что юноши и девушки ходят с чужими флагами. В поэзии, к сожалению, было меньше таких, как я сказала, традиционных поэтических вещей, а больше было тревоги, печали. И самое, может быть, меня опечалившее, это было какое-то настроение такой безысходности. На фестивалі «Кримський інжир» вперше кримсько-татарською прозвучав вірш сучасного українського поета Сергія Жидана «Як ми будували свої доми». За кращий переклад нагороду отримала Сєря Кокче. Приїхати та особисто привітати її з перемогою сам поет не зміг, але записав для неї відеозвернення. Этот конкурс дает возможность, дает попытку людям попробовать понять, почувствовать, может быть, придет вкус к переводам, придет вкус к написанию у тех, кто, может быть, над этим сейчас не задумывается. Аллаху алейке тарсан. А ще цей конкурс дає надію, переконаний Святослав Вакарчук. Український музикант вперше навідався в гості до Кримського дому, аби привітати переможців фестивалю, а декому й особисто вручити нагороди. І Святослав Вакарчук, і організатори фестивалю сподіваються, що наступний фестиваль проведуть вже під кримським сонцем, на рідній землі. Вірить в це і лідер кримсько-татарського народу. Я думаю, оккупация продлится недолго, но сколько бы она ни продлилась, литература должна жить. И мы должны продолжать нашу культурную жизнь в нашем уже свободном Криму. Фестиваль сьогодні з такою прекрасною символічною назвою, чудовою, краще, мабуть, не можна було б придумати. Вона дає надію. Вона дає мені надію на те, що кримські татари повернуться додому наступного року в Бахчисараї. Мілена Амеді, Дмитро Шишкін, Заман, АТР.